Смілянська міська організація профспілки працівників освіти і науки України є однією з найбільших і найпотужніших профспілкових організацій працівників освіти Черкаської області. І в мирний час, і в час війни ми надаємо допомогу нашим профспілчанам, спілкуємося з ними, робимо все, щоб допомогти в соціально-економічному їхньому становищі. Зустрічаємося з владою, проводимо розмови з соціальними партнерами, надаємо допомогу їм у вирішенні питань оплати праці, заробітної плати, відпусток у воєнний стан. Все робимо для того, щоб підтримати наших освітян під час війни. Ми здійснюємо захист прав освітян на працю, на їхні соціальні стандарти. Так, у березні місяці ми розпочали складання колективних договорів та угод між первинними профспілковими організаціями та адміністраціями закладів освіти на 2022-2026 роки. У нас вже майже 90% організацій уклали ці договори і зареєстрували в управлінні праці і соціального захисту населення. Це дуже важливо для того, щоб зберегти права освітян на гідну працю. В своїй повсякденній роботі за ці 103 дні війни наші освітяни стали надійним тилом нашій державі, Збройним силам України, теробороні. Крім своєї основної діяльності, наші профспілчани займаються неймовірною волонтерською гуманітарною допомогою. Я хочу щиро подякувати кожному освітянину за їхню волонтерську діяльність. Вони плетуть сітки, формують гуманітарні пакети, допомагають внутрішньо переміщеним особам, їх дітям, створюючи умови для їх проживання та психологічної реабілітації. Смілянська міська організація профспілки працівників освіти і науки України з перших днів війни надає матеріальну допомогу нашим профспілчанам на лікування, операції, поліпшення житлово-побутових умов, народження дитини, поховання рідних. За цей час ми надали допомогу майже 300 особам. З 19 травня у нашому місті проходить благодійний профспілковий марафон добрих справ, започаткований Черкаським обласним комітетом профспілки працівників освіти і науки України, підтриманий Радою Смілянської міської організації профспілки працівників освіти і науки. Цей марафон призваний підтримати наших профспілчан, які стали на захист нашої держави. Вже проведено благодійна фотосесія «Вишиванка. Духовна броня України». Збираються листи, листівки із девізом «Я люблю тебе і чекаю, герою-воїне». Ми надаємо фінансову допомогу тим, хто захищає нашу державу. Ми надаємо фінансову допомогу рідним, чиї діти, чиї чоловіки в Збройних силах України. Зібрані під час марафону кошти ми адресно передаємо Збройним силам України, територіальній обороні. З 19 по 28 травня у нашому місті проходила профспілкова акція «Хай зігріває вас тепло наших сердець». Для цього ми збирали свічки, збирали необхідні матеріали, бляшанки, гофрований картон для виготовлення окопних свічок. Це все ми за допомогою волонтерів передали нашим воякам Збройні сили України. Також ми передаємо енергетичні зернові батончики з фруктів і горіхів для того, щоб підтримати їхню міць і силу. Передаємо більше 100 малюнків дитячих із написами «Найкращому солдату, хороброму воїну, дякуємо за наш сон». Ці листівки у військових розгрузках допомагають нашим воїнам, оберігають їх від лиха.
Готуємо нові подарунки для наших Збройних сил України. Це пінігубки з дерматологічним гелем, які допомагатимуть нашим воїнам у їх важких умовах. Заклади освіти готують і нові цікаві подарунки. Це і амулети синьо-жовтого кольору, це і нові листівочки, і нові листи для наших воїнів, а також ті самі солодкі батончики, які вони з радістю від нас отримують. Ми дякуємо Збройним силам України за кожен новий день, за кожен новий ранок, який ми зустрічаємо. Разом ми – сила! Миру нам і перемоги!